Здравствуйте, товарищи! Бажаю здоров'я, товарищ генерал-лейтенант! Вільно! Вільно! У Державній спеціальній службі транспорту поповнення у суботу 9 грудня тут склали військову присягу хлопці осіннього призову. Це 366 чоловіків з усієї України. Гринець! Струнко! До місць складання військової присяги! Кроком! Руш! Слухаю! Гаращенко Андрій Вікторович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народу завжди бути йому вірним і відданим. Новообранець Андрій Геращенко приїхав із Запоріжжя. Каже, вирішив служити, бо в майбутньому хоче вступити до Національної поліції. Тому військовий квиток хлопцю потрібен, але це не єдиний аргумент. Скоріше обов'язок. Кожен хлопець, який народився в Україні, повинен дійсно як захищати свою батьківщину, віддати військовий обов'язок. Через це повинен кожен пройти. Звичайно, на цій урочистій події були присутні родичі новоспечених солдатів зі сльозами на очах, але з гордістю в серці вони відпускають свої кровинки. Важко, звичайно, але вже прийшли ті часи, що ми так хвилювалися, трошки заспокоїлися. До такого ж обіцянку давали, до серця краєся, що вони готові захищати наш український народ і нашу Україну. Найближчим часом половина новообранців роз'їдеться по частинах для подальшого проходження служби. Інші строковики здобуватимуть у навчальному центрі військові професії – саперів, рятувальників та будівельників шляхопроводів. Нині такі фахівці дуже потрібні на сході нашої країни. 100%, що хлопці живі-здорові повернуться додому. Але я б хотів звернути увагу батьків. Я думаю, що вони самі звернуть цю увагу, то що є всі умови остатися на контрактну службу. Зараз з нового року нам додають грошове забезпечення. Я думаю, що ми укомплектуємося гарним особовим складом. На сьогоднішній день близько сотні військовослужбовців центру виконують завдання за призначенням в зоні АТО та поза її межами. Урочисту атмосферу розрядив своїм позитивом військовий оркестр навчального центру, який під керівництвом Миколи Смаля представляє Чернігівщину не тільки в Україні, а й за її межами.